Щодо російської мови, з іншого боку, нам не потрібно віддавати навіть російську мову Кремлю. Тобто російська мова, та, яка вживається в Україні, вона суттєво відрізняється, наприклад, від мови там Москви, Петербурга. І я думаю, що логічно буде врегулювати це питання і назвати, ну так як, наприклад, є австралійська англійська, так само має з'явитись російська українська, щоб забрати оце право захищати російськомовну. Сказати, що ми самі будемо захищати права своїх російськомовних, тому що та українська мова, яка є в Україні, це мова Гоголя, мова Віктора Некрасова, мова інших письменників, які тут жили, творили відповідно російською, українською, і це просто теж частина культурного надбання. І це, власне, так є, і тоді поступово можна так само регулювати її вживання в публічному просторі, але має пройти дійсно певний час, тому що це має бути психологічно сприйнято, має там відповідна методологія підготуватися, але стратегічно я бачу ось такий хід.